Ви досі шукаєте собі камеру RED з маленьким пробігом, великою кількістю аксесуарів та по класній ціні? Є рішення. Вітаю! Сьогодні до вашої уваги представляємо камеру Red Gemini 5K. На цю камеру ви спокійно можете знімати кіно, бо це натуральна кінокамера. Матриця цієї камери має роздільну здатність 5120 на 3000 пікселів. Все те, що ми так любимо в камерах Red, це форм-фактор. маленький кубік, який потім обвішується до неймовірних розмірів. У нашої камери Red дуже багата комплектація, як і оригінальні оригінальній редівські аксесуари, так і багацько Вуден камери. Що у цієї камери прямо зараз не сток, так це кріплення байонету. Він вже тут стоїть від вуден камери. Що вам точно знадобиться при роботі з камерою у RED, так це набір фільтрів, які вбудовуються всередину камери. У нас їх аж 4 штуки. Всі ці фільтри є olpf фільтрами і у нас є стандартний Skin Tone highlight, ще один стандартний фільтр, і спеціальний фільтр Low Light Optimized. Із рідних рейдівських аксесуарів маємо дві площадочки під V-Mount. Перша це та, до якої ви звикли, яка прикручується до жопки камери. На цю площадочку ви навішуєте свій viewmaunt, маєте порт SDI, HDMI, порти синхронізації та вихід звуку. Зовнішня VieMount-площадочка просто з довгим шнурочком, щоб ви могли більш-менш дистанційно заживити свою камеру. Також є фірмовий 7-дюймовий монітор Red. Він накручується на камеру і працює. За допомогою RED-івського Viewfinder ви можете дивитись вашу картиночку через очко, а не тільки через монітор. З заводу на тушці ви маєте просто заглушечку з цієї сторони. Але сюди можна причепити як мінімум два аксесуари. Перший це така панелька для керування меню. Вона під'єднується, закручується болтиками і користуватися меню стає дуже комфортно. Друге, це бокова ручка в ці ж роз'єми. У неї є роз'єм, під'єднується сюди на болти. Ви з цією ручкою можете керувати камерою та рекатись. Що стосується карток пам'яті, то ми маємо 4 картки Red Mini Mac по 480 ГБ кожна. Вставляєте в камеру і погнали. В комплекті до цих карток маємо фірмовий кардрідер. Та кейс на 4 карточки. Щодо топ-хендлів, то у Red є фірмова верхня ручка. Накручуєте на камеру, попадаєте контакт в контакт і можете рекатись прямо з неї. В комплектації є ще одна бокова ручка, це також фірмова ручка Red. Попадаєте в контактик, накручуєте болтики та також рекаєтесь з цієї ручки. Якщо ви любите мінімалізм, то використовуєте таку верхню ручку від Wooden Camera. Вона теж має контакти, з неї теж можна рекатись, і плюс її в тому, що вона компактніша. А якщо ви великий хлопчик і хочете взяти в руки та мати віч, обираєте цю ручку від Wooden Camera. За допомогою цієї ручки ви можете стабільно тримати вашу камеру у будь-якому положенні. І також вона потрібна для того, щоб навішувати аксесуари. Наприклад, берете цей аксесуар, втикаєте в ручку, кріпите, довішуєте такий екстендер. На екстендер навішуєте viewfinder і у вас viewfinder на довгому виносі. Для того, щоб ви могли чіпляти додаткові аксесуари на вашу камеру, існує такий чудовий топ-плейт від Wooden камера. Він з контактною групою, тому всі контакти з вашої камери RED перейдуть на цей топ плейт. Вставляєте, закручуєте і маєте набагато більше місць для кріплення додаткових аксесуарів. А для того, щоб ви могли вставити свої роди і мати ще більше місця для кріплення аксесуарів, цей нижній плейт. Він кріпиться до камери двома конгресниками. Накручуєте, вставляєте роди та обвішуєте, як вам заманеться. До речі, у компанії Red є фірмові мультітули. На майданчику ваш механік буде як боженька. Також маємо два фірмових шестикутничка з надписами RED. Цей чудовий шнурочок від камери. ви можете вчепити на камеру одним кінцем, а на інший причепити чи монітор, чи viewfinder. Що стосується площадочок, маємо дві: одна фірмова RED, яка виглядає просто як витвір мистецтва. Всі ці замочки, всі ці запобіжнички, товстенні конгреснички. Дозволяє надійно кріпити вашу камеру до штативу. Як альтернатива, можете використовувати майданчик від Вуден камери. Він виглядає попроще, але не менше стильово. Обидва ці майданчики під великі конгресники та під 19 роди, і що той, що той буде тримати вашу камеру надійно. Ці чудові давплейте, один від red, інший від Wooden Camera, ви будете використовувати для кріплення вашої камери на штативі. Вуденівська трохи більша із запобіжничком. А редівська ні. Якщо ви хочете знімати звук з камери за допомогою екселерів, вам потрібно докупити абокс. У нас він від Wooden камера. Для транспортування камери RED ми маємо два кейси: один під тушку, фірмовий кейсик RED, з ручечки, замочками і м'якесенькою вставочкою для вашої голови. А для транспортування всього цього багатства в одному кейсі є також фірмовий кейс від компанії Red. І сюди ви зможете напхати трохи побільше, ніж просто тушку. Ось! І якщо ви досі шукаєте для себе камеру RED в класній комплектації, прям нарядній, з пробігом до 600 годин, це майже нова камера. Ціну ви зможете подивитися на нашому сайті dreamtech.ua. Можете приїхати до нас в студію, потримати в руках, поклацати кнопочки, побачити всю аксесуаріку. RED Gemini 5K у нас продається. Цим комплектом зі всіма цими аксесуарами. Якщо б ви збирали цей комплект на нові камери та на нових аксесуарах, ви б витратили дуже багацько грошей. Наш комплект набагато дешевше. Не провтикайте свій шанс, заходьте на сайт dreamtech.ua цей сетап для великих ребяток. Тут маємо і бокову ручку, і великий топ-хендл, і виніс для в'юфайндера, Велика площадочка з 19-мм родами, з накрученим нижнім та верхнім плейтами. Це великий сетап. А зараз покажемо, як зробити компактний. Цей вже компактний сетап. Ви можете таскати з собою, знімати ваші інстаграмчики Тіктоки. Беріть камеру в RED і знімайте в своє задоволення. Від цієї квадратної тушки ви просто кайфанете. Різноманіття аксесуарів дозволить вам зібрати будь-який сетап будь-якого розміру. Завітайте на наш сайт dreamtech.ua, виберіть розділ Ексдемо як нове і встигніть вчепити собі цей гарний ред з маленьким пробігом.